Чи записалися ультразвуки? Дантист не хотів при мені вмикати своєї ультразвукової машинки. Шкідливо для менюні. Після терапевтичного контакту з дельфінами Поля надавала мені спокою, гарцювала під ребрами, гамселила в міхур. Делікатно, але як на неї, то був марш-кидок по моєму шлунку. Дельфінячі матки заганяють на дно своїх неслухняних дітей і там ладять їх найгіршими ультразвуками. Я послала ультрадумку. «Люба, заспокойся, матуся працює». Не допомогло. Наприкінці дня черево задерев'яніло. Утратила кондиції. Вже тиждень, як я мушу кидати роботу і серед дня влягатися в ліжко. Голова працює, а в пальцях нема сили клацати по клавіатурі. У Польщі страйк медсестер. Щось на зразок бунту жінок або невільників. Їхня місячна зарплата, як за одне нічне чергування у Швеції. Моя мама працює 35 років. Вона старша сестра, має два інфаркти і жалюгідну пенсію. Червоні і чорні поперечні смужки на медсестринських чепчиках тих голодуючих дівчат показують рівень їхнього життя. Вони нижче ватерлінії, під поверхнею, за покликанням. Матримоніальні оголошення в тутешній газеті. Добродії пристойні і добре забезпечені. Пані привабливі, зграбні і освічені, принаймні росіянки. Окрім однієї, середнього віку, яка шукає лисого, енергійного товстуна. Вона про себе. Я не дуже доладна, трохи примітивна. Подивилася у дзеркало, не оглянула себе. У ванні воно замале для цього. Просто подивилася, щоб побачити своє черево. Засоромилася. Ось моє звичне обличчя, а нижче – перерізане люстром, моя опукла половина. Ніби підклеєна з ілюстрації до статті про вагітність якоїсь модельки чи акторки, яка позує з материнським черевом. Колись я впихала туди подушку, вигиналася животом наперед, примірювала на себе майбутню вагітність. Хто з дівчат так не грався? А зараз мені справді ніяково. Оце худеньке дівча перетворюється на матінку. Це вже не машкара, а поважна опукла річ, що мандрує у своєму ритмі, залишаючи мене позаду. Бо воно виглядає так. Попереду черево, а я за ним поспішаю, зі своїми почуттями, з планами на майбутнє. 5.12. Ніякої впевненості, з чого будемо жити, де будемо мешкати. Ми зависли на телефонному дроті, не можемо порозумітися між собою. Кожен тягне у свій бік. Я – до умріяної Польщі, Петро – до безнадійної Швеції. «Так, дочекаюся тут твого похорону, коли ти так хочеш», – серджуся на нього. «Залишуся дивитися на твої очі синцями від нічних чергувань. Ти змарнів од утоми, прокидаєшся після полудня, вже у темряві, а до роботи, до вечора, догоряєш. Ми вкотре обмінюємося тими самими аргументами, вже навіть без агресії, бо й без надії. Миримося, але не між собою, а з тишею між нами, намагаючись контролювати слова і жести після колотнечі. Тренінг нормальності, болючий, неначе вправляння вивихнутої руки. Зручна поза на сьогодні. Опущені рамена, похилена від утоми спина. Ноги зігнуті, щоб не напружувалися м'язи живота. Відстовбурчена дупа, щоб легше ходилося на півприсядки, що дозволяє переносити вагу назад і вбік. Просто мавпую про матір Єву. А якби купити дерев'яний дім у Лодзі на Спорній? Без каналізації, опалення, але з чадною піччю, колонкою у дворі. І згадками про дитинство, про захищеність.
6.12. Кінець містечку. Телебачення оцінило його як занадто близьке до життя, занадто правдиве. А нам потрібен ескапізм. Філософський ескапізм відгонить потворною нудьгою, ілюзіями. Але на телевізійному жаргоні це комплімент. Ескапізм, мильна опера, бразильський серіал, ніякого цимесу. Це мрія сучасної медіабогині, статистики переглядів. Принаймні, зараз найкращий час для кінця. Не треба вбивати нікого з зірок, тож розлучаємося з командою безсмертних гріхів. Меланхолія прощання і раптом пропозиція для Петра. Чи не згодиться він на місце редактора, продюсера сценарію? Хороша зарплатня, прямо зараз. А якщо ми можемо лише з травня, то вони почекають. Тримаю Петруся за руку. Він розгублений. Смикаю за рукав, витягуючи з нього відповідь. Вагається, але нарешті промовляє. Так. Повертаємося. Мрії не здійснюються, але натомість взаємозамінюються. Петрусь у стані шоку. Піддався на умовляння. Погодився підписати контракт зі студією. У нас немає де жити. Всередині квітня. Паспорт для Полі. Скільки його треба чекати? Не існує паспортів для двотижневих немовлят, каже Петро. Усі вони виглядають однаково. Якщо дуже хочеш, можу зробити її фото вже тепер. Взяти великий поморщений помідор, наклеїти йому блакитні оченята і покласти на подушку. Повинні бути паспорти. Інакше можна було б оптом вивозити чужих дітей. Надвечір телефонує Марися з Лондона. Тиждень була у Штатах, сама, без дітей, без чоловіка. Як за юнацьких часів. Слухаючи її, Петрусь підозрює. Дуже багато трави. Марина не присаджена на траву, просто вона випромінює натуральну радість буття. Проблеми? Нудота? В Марини є рецепти на кожен випадок. З'їж шматочок хліба, судоми, підкладай під ноги сіре мило. Марися, що ти таке вигадуєш? Так мені казали акушерки у Франції, у католицькому шпиталі. Найкраще проти судомніх – звичайне сіре мило Сейвон. Щоб ноги вище задирати? Я підозрюю черницю вірів за бобони. У спокушання дияволом або чудеса, які творить найтонший обмилок. Відбілити князя темряви сірим милом? Амінь! Ніч принесла мені кару. Вгризся мені в литку пес. Я завила. Петро, вирвавшись зі сну, схопив мене за голову, вишарпуючи її з кошмару. «Ні, моя ліва нога!» – верещала я. Тоді вже він ухопився за литку і почав її масувати. Ніколи не мала судом, вважала їх звичайним онімінням рук чи ніг, демонізованим розповідями невдалих плавців. Є демони, є пекельні судоми і старофранцузькі екзорцизми сірим милом. 7.12. Нога болить. Ступаю обережно. Боюся, що в неї знову вчепиться той нічний підбуль. Ковтаю вітаміни, готую собі квасольку. Нехай заповнить брак вітаміну Б і магнію, щоб не викручувало мені кінцівки у смертельних корчах. Дужче за заціплену ногу болить голова. Чи може таке бути, що судоми дістали мене через балачку з Марисею? Ото була притча про недовіру. Світ – це психічна павутина, і водночас він
Скіннерівська камера. У моїй голові болюча чорна скринька домислів. День. Діалоги до фінальних серій містечка, втілення ранішніх задумок. Увечері їх відсилаю. Ніч. Петрусь прокидається точно о 3-й. Цієї години, звичайно, розпочинається чергування. І наша спальня перетворюється на приймальний відділ психіатрії. Прозорі, просвічені світлом дня емоції тут же опадають, прибираючи важкої тьмяності. Коли вже є темна матерія, то чому не бути темним емоціям? Виїзд до Польщі. Він нереальний, треба прийняти забагато карколомних рішень. У цій порі навіть вихід із дому здається неможливим. Говоримо про фільми і книжки. Чому б не зняти у Польщі фільм про мафію? Жоден телеканал такого б не профінансував. Нема в нас і справжньої політичної сатири. Ну, може, раз на рік, заради сміху. Я наївно думала, що «Канал Плюс» перенесе до нас найпопулярнішу серед молодої французької інтелігенції програму «Гіньйоль» – вертеп політичної сатири. Там однаково шмагають і лівих, і правих. На таке не зважиться ані польський «Канал Плюс», ані якийсь інший приватний, боючись за свою ліцензію та контракти. Громадське телебачення – теж ні, зі страху перед лівими і правими – стусанами. В екстрадиції, найкращому з сенсаційних серіалів, політики, що втягнуті в смердючі оборудки, вони ні звідки, з уряду. Три маніпулятори, мозок усієї афери, хлопці з дитбудинку, без політичного минулого. Одного з них усиновили росіяни з військової бази. Реалістичний фільм про мафію був би також політичним. Мусили б показати номенклатуру політиків зі справжніх партій. Сценарії про прушковську мафію друкували в газетах. Їх тільки переписати і до кошика. Ніхто не зніме такого кіна. Петрусю намріявся фільм про Гудзоватого. Трохи бізнесу, трохи метафізики. Хрещений батько, Достоєвський і лялька. Побудована з доларів зелена піраміда багатства, у котру закоханий герой, а вона в нього. Афера з «Газпромом», прізвище головного героя треба змінити на «Газоватий». Перші кадри. Жінка вмикає газову плиту. Бум! Вибух спогадів. Хе-хе, моє! Ха-ха! Петрусеве. Придумала вірша в стилі моїх найулюбленіших Бялошевського і Ружевича. Посивів у мене голос. Не розумію. Власне, вже четверта ранку, і ми захрипли. Петрусь тулиться до мого черева. Чуєш? «Ми теж тут. Скоро побачимося». «Бідна дитина. Розбудили її своїми дурницями». «Вибиті зі сну, неначе до ноги». Придумала новий вірш. Забагато планів, надто сильний протяг у голові. Переїзд, хата, продати, купити, узгодити все те в часі. Революція. У залі похмуро б'є годинник. Уже 6. Петрусь іде напитися відвару меліси. Мені вже нічого не допоможе. Встаю, мов побита. 8.12. Ані слова. Відкладаю роботу. Не наворожу з паперу живих постатей. Сама ледве жеврію. Нервуюся.
Не встигну зі сценарієм. Дзвінок із містечка. Дивуються. Чомусь рейтинг виріс удвоє проти того, що був 2 місяці тому. А чому люди дивляться в телевізор? Вони глянуть у вікно. Там ля дощ. Тож вмикають кіно. Ото й уся причина. Йду до лісу. Принаймні надихаюся повітрям. Біля озера, яке мене любить, ностальгія по місцях, які втрачу. Якщо нам не вистачить на хатинку під Варшавою, а поки що не вистачає, світить нам кам'яна вулиця і блочний будинок. Я здурію в місті. Голос розуму. Сама хотіла до Польщі. Але ж до людської місцини. Голос отямлення. Купуємо польські газети, шукаємо оголошення про помешкання. Верне мене від тих газет. За якою Польщею я тужу? Знову втікаю до лісу, співаю колядки. Фальшую люлі-люлі Ісусе, акомпаную собі на сантиментах. Покручена польськість, польскатість, ніби плоскостопість, плескіт. Не зізнаюся Петрові, що зненацька мені сподобалася Швеція. У телевізорі святкова реклама, товари, презенти, традиційні фільми Діснея. Скоро шведські діти будуть певні, що Боже народження – то іменини каченяти Дональда. Поля з сіном біля ясел, по-польському. Ісусе, чи це те, що треба? Не скажу ж Петрусеві. Знаєш, теперішній переїзд – це етап у подорожі до мого рідного краю, нашого над Індійським океаном, в Австралії або Французькій Полінезії. Він тоді не спакує жодної валізи, не поїде. Покладе мене до себе у відділення, де я могла б йому щиро зізнатися. В океані у мене відкриваються зябра, я починаю дихати. Австралія – це величезний червоний кит, котрий співає моїх пісень. Я чую, як від антиподів долинає його сумний шлюбний клич. Напевно, то інфразвуки, що дрейфують океанами. Вони переносяться разом із піснями китів на тисячі кілометрів. Вони лунають у фіордах і в моїй голові. 9.12. Homo sapiens. Зазапалася я сьогодні на прогулянці. Перш ніж усістися за писання до самого вечора, я відпочиваю, проглядаючи газети з Польщі. Література висока, мовлена і вмовляюча, що вона таки література. Увечері урочистість. Ми запрошені на день народження до сільської хати. Вбираємося, приміряю до свого зашмарованого комбінезону вихідні блузки. Петро вдягає супермаринарку і розчісується гребінцем, а не пальцями, як звичайно. Перед хаткою смолоскипи, а у хаті – тризна. Всі в чорному, сидять за столами у бергманівській задумі. Упокоєні прозаком і розм'яклі від алкоголю. Фрустрація еміграція. У 80-х їм почувалося краще за тих, хто залишився у Польщі. А зараз їхні автомобілі, будинки в кредит гірші, ніж у багатьох місцевих. Анклав. Незавидна робота. Почуття зверхності до шведського плебсу і пригнічення під шведською економікою, яка перемелює невдах. Поздоровляємо і тікаємо. Вони залишаться тут. Діти, гранти, звички. Може, колись пенсіонерами вони покинуть цю рив'єру для пінгвінів. 10.12. Експеримент у ванні. Нахиляюся підняти впущену закрутку від бальзаму. Та зась. Мушу вклякнути, присісти, ловити рівновагу.
Не можу вже нормально нахилитися. Нагинаючись, затискаю живіт. Заглядаю, очевидно, ще з-під пуза лону. Кінчики волосся не більше. Врегульовую розподіл нашого з Петрусем королівства. Я не відповідаю за те, що долі нижче колін. Пилососю, мию щіткою підлогу, але не нахиляюся за річчю, яка впала. Петрусь трохи дивується, але погоджується. Що він може знати про розвиток вагітності? Вірить мені на слово. 11. Почитую психотерапевтичні книжки і статті. У телевізорі ті самі спеціалісти по душах за Г – грубі гроші. Гештальт перетворюється на гешефт. Нашестя гуральських хорів. Експортні надії польського шоу-бізнесу. Чужоземці мусять захоплюватися цими капелами. Тореадорські пелеринки та старосвітські капелюшки – обшиті мушлями на папуаський манер, а на неоковирних лапах – шкіряні балетки. Готьє не вигадав би кращого. Полі там, напевно, дуже самотньо. Її ворушіння нагадує відзвуки перестукування у в'язниці. У стінку матки. Допоможіть! 12.12. День народження Те. Ми запізнюємося, дістаємо столика посередині разом із іншою вагітною парою. Вона – Ангел, прізвище по чоловікові – Помпа. Теж із Лодзі, народжуватимемо в тій самій стокгольмській клініці, але я на 2 тижні пізніше. Господиню звуть Дануся, працює у соціальній службі. Вона спекла сирний пиріг. Це велика допомога людству, котре має віднайти справжній смак, шлях до раю. Гості виголошують тости за 50-річного ювіляра і за 2 майбутніх матусь. Ангел Помпу штурхає її маля. Мене моє? Ні. Це нормально? 13.12. Відклеююсь від Швеції. Приземляюся в Гданську. Перше, про що я довідуюся від конференціє хазяїна артистичної агенції, хто фінансував моє перебування тут – єзуїти, адмірал і святий Миколай. Церква підтримує культуру. Адміралові я сподобалася на фотографії, а міська рада сипнула трохи грошей взамін за виступ хазяїна агенції у ролі святого Миколая в будинку дитини. Світ має свою психічну павутину. Хазяїн, колишній актор, тепер буде об'їжджати зі мною аули і бібліотеки у ролі конферансьє. А кілька років тому він грав конферансьє в моєму метафізичному кабаре, поставленому в Бидгощському театрі. Кам'яна гора, готелі з видом на пляж. Південний берег Балтики. Цікаво бути на протилежному боці. Не пахне морем. Хвилі якісь пригладжені, упокорені, малі, ніби пуделі підлещуються біля ніг. 14.12. Інтерв'ю на Гданському радіо. Уникаю правди, відповідаючи на питання, чи буде в новій книзі щось про мою дитину. Занадто часто казати правду – гріх. Розмова в мікрофон у наглухо замкненій студії – це розмова до себе. Жінка, яка обслуговує апаратуру, не може надивуватися тому, що я нормальна. А в мене б мали бути цицьки наголо, перука, пазурі-вампірки. Відмінили зустріч в університеті. Були письменники до мене, будуть запрошувати і після. Але на зустріч із Гретковською шеф кафедри літератури не дав згоди. Студенти повинні навчатися, а не ходити на зустрічі.
підсумував він. Ясна річ, я знаменитий сантехнік-електрик, і мене очікують на медичному відділенні. Бесіда у Гдинській бібліотеці. Раптом моя оперта на черево рука підскакує. Ніхто не зауважив поленого хвицака. У перерві між зустрічами шукаю телефонну крамницю. Купую найпростіший апарат із карткою. Тішуся ним, наче цяцькою. Не вмію прийняти пошту, надіслати смс. Хвилина розмови зі Швецією – 4 злотих. Оральна розпуста. Увечері даю автографи в Сопотській книгарні, біля молу. Я не сподівалася побачити тут стільки думаючих людей. Підходять, кажуть, що саме їм найбільше сподобалося. Виявляється, найважчі, найкращі шматки. Суцільний шок, хтось це читає і розуміє. Хочу вгадати улюблену книжку по обличчях. Фіаско. Панянка любить світовиця. А я віднесла її до Таро. Літній пан без жодної сором'язливості дякує мені за еротичний роман «Пристрасник». Уже перед закриттям книгарні підходить 30-ти з чимось річний брюнет у пристойному чиновницькому плащі із текою. Звідкілясь пан мені знайомий? Ришард Гретковський. Мабуть, родич. Копія мого батька. Така ж манера говорити. Позашлюбний син? Бразиліада. Наші діди були кузенами, вираховує він родовід Гретковських, ділить спадщину. Справді, я вдивляюся в нього, мов у генетичний сон. Він більше схожий на мого батька, ніж його рідний онук. Жести, манера говорити. То з цим народжується? Поплутані нитки ДНК, облізлі шати хромосом. Не розчистити і за 100 років. Ришард залишає мені свою визитівку. Він директор чогось там у Тшеві. Полечко, оце було твоє перше знайомство з вуйком, кровним родичем із 200-літньої давнини. Наші діди, двоюрідні брати, народилися наприкінці 19 століття. Билися під Верденом. Зустріч із Ришардом – це знак. Полька, на тебе покладено генетичний тягар бути Гретковською. У нас була джентльменська угода, взаємна довіра. Я викреслила місяць із власної біографії заради написання дам. Злюся на себе, адже знаю цю сферу. Мистецькі гангстери. Наосліп я найнялася до цирку, підписувати книжки у торговельному центрі Кліф. Тут штучний сніг, сани, Святий Миколай і скрипальки. Тут зробили фурор пані Чубувна і якийсь естрадник. Дякувати Богові, сьогодні ніхто не прийшов. Чудова поразка. Ховаюся до книгарні, купую книжки про вирощування немовлят. Конференціє у розпачі. Може, мені вбратися в костюм оленя? Хочу його втішити. Артистична агенція – це бізнес, треба заробляти. Ми їмо тістечка тірамісу з чарівною дружиною конференціє. Гобоїсткою з філармонії, поглядаючи на порожній подіум, де мав відбутися святковий атракціон. До зустрічі у військовій бібліотеці, адмірал, і Сопотському будинку культури в нас залишився вільний час. Конференціє веде мене за лаштунки Кліфу. Оренда квадратного метра вища за місячну ставку продавщиць. Артистична агенція зберігає тут свій сценічний реквізит та апаратуру. Кількаметровий костюм дракона з накладною головою в рожевих кучериках. Загалом тут ціла драконова сімейка. Починаю поволі розуміти. Я – різновид плюшевої драконихи,
яка додає приємності святковим закупівлям. А чому би ні? Може, в цьому костюмі підписувати книжки, а з власним обличчям на сцену не вийду і колядок не заспіваю. От би мені нарешту вечора цю драконячу голову. В сопоті повний зал. Сиджу перед мікрофоном і виглядаю дуже поважно. Поволі здираю з себе зелену драконячу машкару. Симпатичні люди з інтелігентною обережністю в очах. Чи то поморська традиція, чи схема авторських зустрічей. По ліву руку – ентузіасти, по праву – завжди знайдеться невдоволений. Виставляю за двері фотографів. Приватно сфотографуватися. Прошу ласкаво, можу позувати як ведмедик, можу показати з себе дракона. Але фотокореспондентів мені тут не треба. Не хочу розплоджувати дебільних коментарів у пресі. Чому пані зняла своє прізвище з титрів авангардного фільму, котрий демонструватимуть поза конкурсом на Берлінському фестивалі? Сценарій писали 4 особи, але ми ніколи не зустрічалися. Об'єднувальною ланкою був режисер. Після кількох років такої співпраці я побачила фільм. Мій шматок у ньому не був моїм. От і все. Що пані думає про сучасну критику? Коротко. Недільна школа. Токарчук – 5. Гретковська – геть з класу. Стасюк – не дурій, Герке. Цю хвилину входить сама Наташа Герке. Паралельні світи? Я запрошую її у крісло поруч зі мною. Вона така делікатна і вразлива, аж прозора. У натовпі може розчинитися. «Залишайся», – прошу її. «Зараз уже кінець». Вона лише пару годин у Гданську, але вже домовилася з кимось про зустріч у якійсь кав'ярні. Певна річ, у цій метушні Наташа зникає. Залишила мені картку з інтернетовою адресою «Черевичок попелюшки». «У мене немає інтернету. Я маю стільниковий телефон. Чудово доповнюємо одна одну». 16.12. Восьмигодинна поїздка потягом з Гданська до Лодзі. Подорож у майбутнє. Або мороз і скрижанілі сидіння, або жар розпечених нагрівачів. Біля Олександрова коридором проходять молодики. «Диви, лампада!» – регочуть з мого черева. Одвикла я від хамства. «Матка боска, цариця польська! Решта!» Просто вагітні дівки. У кутні сідає елегантний літній пан. Купує собі пиво, мене пригощає соком. Виймає з портмоне сімейні фото. Портрет вівчарки. Люблю тварин. Жінка, діти, знаєте, пані, вони дадуть собі раду, а тварини беззахисні. Я жертвую на притулки кільканадцять тисяч. Бідні люди теж потребують, знаю, але тварини беззахисні. Оповідає про своє життя. Загризли його люди-звірі. Засніжена Лодзь, Уць, як вимовляють її назву місцеві. Це можна чути і із вокзального гучномовця, і по лодзькому радіо. За кільканадцять років вже буде поїзд до Уці. А чи не повернеться стара назва міста – Удзь? А з нею і орфографічні помилки, яким будуть опиратися професори, що боронять чистоту мови. 17.12. Бетонна десятиповерхівка. Над нами на восьмому поверсі сусідка тримає у ванні курей. Пластикові квіти на своєму балконі вона підживлює їхнім послідом. У нашій ванні висить на мотузці племінників стихар. Біле вбрання недорослого ксьондза. Ляний панцир, чи то комахи, чи то ангела. Поряд сохнуть мої ажурні трусики. Біля сніжно-білого стихаря кожна дірочка їх
Його незрадлива душечка стоїть на своєму. Я тихесенько вберуся в коридорі біля сміттєпровода. Він акуратно складає свого стихаря і ховає до торби. Ми ховаємо від нього будильника, мордуємо до півночі іграми і телевізором. Хлопець засинає. У невимкнутому телевізорі програма «Святий отець Піо». Ми схвильовано споглядаємо на стигмати, слухаємо про побожність маленького святого. Хай він собі йде на ту заутриню, не витримує першої сестра. Може, ми мучимо святого, висловлює підозру тато. О пів на шосту будемо племінника. Здивований, напівсонний, він нам дякує. Я йду разом із ним до костьолу. Питаю, навіщо він себе катує таким раннім вставанням, адже до школи зазвичай просипає. «Я люблю служити месу», – відповідає він щиро. Біля вівтаря у кармазиновій пелеринці він рухається з грацією кардинала. Служить Богу, але передусім Богові Отцю, котрого так не вистачає в його родині після розлучення мами. 18.12. Бета зустрічає мене на центральному вокзалі. Я купую газети з оголошеннями. Нерухомість. Пропозиції неміряно. Я не знаю, де знаходиться Бруминів. Чи забагато це? 30 сотень за метр. Мені просто треба у всьому зорієнтуватися, перш ніж ми в січні приїдемо з Петром шукати собі помешкання. Якщо нічого не знайдемо, можна кінець кінцем і винайняти. Але це тимчасовий варіант. Вічно прискіпливі очі хазяїв. Бета проєктує на комп'ютері карти Таро для Елле. Не копіює марсельських, але робить не менш гарні. Економна графіка, пластичні обриси. Наша дружба почалася ще в Парижі з шаленої захопленості Таро. Ми досі спілкуємося незрозумілим для невтаємничених сленгом тароманів. Наших знайомих наділяємо символами відповідних карт. Традиціоналістка Беата дотримується іменників, великих аканів. Не довіряє дієслівній язикатості малих аканів. Ти могла б собі уявити 10 років тому у Франції, що я буду малювати Таро для Елле? Усе до того йшло, сміюся я. Твої чудові краківські роботи, наше знайомство на Плантах, потім Париж, повернення разом до Польщі. Хіба що так? Беата вся у комп'ютері, котрий займає 3 полиці письмового столу. Зробимо собі пам'ятки. Петро в нас відлюдник, так і підпишемо чобіт на 9-й карті. Ти будеш, ну, тут ясно, ти згодна? Показує мені напис «Мануела» на моїй карті. А Поля в нас буде символом милосердя, довговолосою блондинкою зі світу. Це найкраща карта, подарунок від хрещеної. Коли їх надрукують? Десь під народження Полі. Це в мене перші Таро, хвалиться Беата. А в мене перша дитина. 19.12. З видавництва я телефоную до Фламмаріону. Питаюся, чи готові поділитися авторськими правами. Мої Таро та «Ми здесь іммігранти» хочуть купити росіяни, а фіни влітку хочуть видати Кабаре. Не пам'ятаю своєї угоди з французами. Десь поділася вона під час чергового переїзду. У Фламмаріоні новий агент. Він усе знає і пам'ятає. «Пас де проблем?» «Ніяких проблем. Лише бідкається, що обкладинка до французького видання Таро вийшла безнадійною». Треба було ближче до стилю сексу і міста. А тут її робив хтось без голови. Ми салонно теревенимо про кіно і літературу. Я й забула, що в бізнесі теж можна згадати про мистецтво. Підписую угоду на польку. Продаю книжку і дитину,
ще не готових, не народжених. Що вона колись подумає, читаючи мої перинатальні мемуари? Торгуюся за відсотки. Позеленілі срібняки у перерахунку на долари. Видавчиня на диво поступлива. Пішовши від них, я перевірила проценти, котрі мені нарахували за останню книжку. Вони такі самі, що й за польку. А мені здавалося, я виторгувала величезну суму. Вагітність? Хронічний кретинізм нечитання угод і контрактів? Знаєте, хто мав би бути патроном видавців? Ні. Обережне, недовірливе «ні» видавчині, котра слушно підозрює каверзу. Юда. Він видавав найкраще. Обидві знаємо, про що мова, звичайно. Знаменитий довоєнний видавець Броніслав Натансон вважав справою честі гідно платити письменникам і закінчив своє життя у божевільні. Відвідую Ягу в її перукарському салоні на Бурківській. Виокремлений із бредоти Варшави закапелок 19 століття. Цегляний палацик-фабрику обсіли фотостудії і інші модні заклади. Антося, дочка Яги, лежить у приймальні, у кошику, під опікою няньки, секретарки і свого татка. Аби я ото так рюмсала над Аристотелевою книгою «Гамма», де той описує буття. Не зворушує форма, вилущена з матерії, а тут рожева матерія щільненько прилягає до рум'яненької форми. Пелюшки до дубки. Телефоную за оголошеннями. Питаю, яка справжня ціна житла? Вона здебільшого удвоє вище за ту, що подана в газеті. Додається гараж – 30 тисяч, земля і так далі. Не вистачить у нас на кубло з обов'язковим гаражем. Беата у кінотеатрі наїлася попкорну і вмирає. Пояснюю їй, від чого саме. Жир накопичується у печінці. Печінка справа, а мені давить під ребрами. Випадково натрапляю у глянцевому часописі на розповідь про авангардну виставку з трупами. Показую Беаті велику картинку кривавої печінки. Здається, це якраз отут, порівнює вона своє болюче місце з фотографією. Це я тобі, дипломованому скульптору, показую печінку і звідки? Дивлюся на обкладинку. Vanity Fair. Я скульпторка Primo Voto, а тепер стилістка. Vanity Fair, ярмарок марноти, все сходиться. 20.12. У гданській газеті «Виборчій» подали фотографію з моєї сопоцької зустрічі з читачами, не питаючи згоди, хоча я й виганяла з залу фотографів. Обличчя в профіль, напівзакрите волоссям, підпис «Мій лик належить мені», – сказала Гретковська під час авторської зустрічі, не погоджуючись на зйомку. І це називається журналістикою. Що ж тоді є бульварною пресою? Зустріч у приватній журналістській школі. До мене тут були з лекціями Піскорський і Гловацький. Жодної ідеї, не знаю, про що тут говорити. Не маю наміру і вигадувати якусь казково нудну тему. Хочу запитань. Я дуже радий вашому приїзду. Це додасть нам пікантності. Ректор пригощає мене чаєм. Я попросив би у вас чогось трохи шокуючого. Він що, намовляє мене до розбещення дітей? Я не клінічна порнограферка. Пишу також про інші речі. Ваші студенти... Чому вони вибрали цю школу?
«Вони з доволі заможних родин. Навчання у нас недешеве. Після третього курсу і атестації вони можуть перейти до нормального навчання в університеті. Ми для цього мусили змінити програму, додати більше історії, загальнокультурних курсів. Мало хто зі студентів знає, хто такий Пілсуцький. Що їх цікавить? Молодіжні теми. Кіно, музика. Я раджу їм писати про щось поважніше. Ви ж знаєте, кінорубрики зазвичай резервують собі старі зубри або редактори часописів, бо це легкий хліб. У кіно кожен любить ходити, а мої студенти на це відповідають. Нам, пане ректоре, не треба багато заробляти. Ми ж не яппі. Гроші нам завжди дадуть рідні, а самі ми – постмодерністи. Геніальне визначення постмодернізму. Тільки не кожного на нього вистачить. Чогось міцнішого перед виступом? Ректор по-шаманському підсовує келишок. Трішечки я вагітна, випинає вже доволі помітне черево. Це жахливо! Він справді злякався. Вражена цим, я не питаю, чим саме він так перестрашений. Якби я була проституткою, вагітність зашкодила б виконанню моїх фахових обов'язків. Але письменниця-порнограферка дасть собі раду. До залу я входжу роздратована. Двійко натасканих студентів сидять навпроти мене і ставлять запитання з папірця. Дівчина чутливіша, хлопець, брудний брюнет, варіант дурненької блондинки, нехлюйський жує слова. Решта студентів звисають із балкону, мов голуби. Невідомо, чи заворкочуть, чи обсеруть. Розпитують про той період, коли я секретарювала у Чапського. Я гречно відповідаю. Виявляється, вони в захваті від паризької культури. Що тут не сходиться? Щось не так. Чому вас так цікавлять Гедройц і Чапський? Школа має отримати ім'я редактора Гедройца, відповідає за них ректор. Ага, якби мені зійти з тієї теми. Але знову руки вгору, триває допит про Гедройца. Чому пані не, ну, я не знаю, не спілкувалася з Гедройцем? Він же знаменита людина. Тутешня прима обурена, вона просто кричить на мене. Спілкувалася, щойно приїхала до Парижа у 89-му. Редактор цікавився новинами з батьківщини. Я втрачаю терпіння. Щотижня я приходила до пана Чапського і, йдучи коридором культури, завжди бачила зайнятого роботою Гедройця. Чому б я мала йому заважати? Сенсом його життя була праця. Усе, що він хотів сказати, можна прочитати в його журналі. Окей, він був для мене живим музеєм, скансеном, шанованим, заслуженим, але музеєм. Прима глянула на ректора. «Він був геєм!» «Тобто?» – схвильований голосочок. «Я згадувала про це у пристраснику. Пишуть же про впливи любовних зв'язків на творчість Хемінгуея або Фіцджеральда. І ніхто тому не дивується. У гомосексуальних зв'язках така еротична дружба чи любовні романи бувають іще важливішими. Показували якось фільм про Костя Єленського». Невідомо, чому його жінка Ленор Фіні так ревнувала, коли з'являвся Чапський. Ані слова про бісексуальність Костя. Навіщо ж тоді було взагалі згадувати про ревнощі? Певні факти, дії, симпатії з життя Чапського незрозумілі, якщо не знати його преференції, так само, як у випадку зі Словацьким.
Гомосексуалізм – це справа приватна. Ясно, але не в мистецтві. Це третій спосіб бачення. Ні чоловічий, ані жіночий. Я тут кажу не про чоловіче мистецтво, створюване чоловіками, оскільки мужчина може намалювати образ жінки. Маю на увазі вразливість. Бекон, Грінвей, Джармен, Вісконті, Герцог. У них абсолютно інше бачення, незбагненне для гетеросексуарів. Чапський своїм способом побудови композиції був дуже близьким до Бекона, хоча за свого ментора визнавав Сезанна. Я не розумію, чому в Польщі з гомосексуалізму роблять скандал, ніби хтось прочиняє двері до клозету. Чому про це не можна говорити з повагою, без дурнуватих посмішок і збочень? Зустріч закінчилася розмовою про журналістику, звичними запитаннями з природної цікавості, а не з папірця. Беру таксі до житлового кооперативу на Нарбутта. Обіцяють низькі ціни. Контора в стилі комунії. Непривітні пані хлебчуть свої чаї зі шклянок. Помешкання тут пропонують у блочних будинках. Черга 2 роки. Жах. Нове тисячоліття. Ера Водолія. Купую Петрусеві Водолію комп'ютер. У психіатрії я впораюся і без комп'ютера. А от із новою роботою – ні, вирішив він наздоганяти епоху. За 3 роки він так і не навчився, якою кнопкою вмикати мою найпростішу тошібу. Я теж не геніальна, але є межі технічній недорозвиненості. Продавцеві я представляюся інформаційною критинкою. Прошу крок за кроком показати, де треба натискати. Беру лептоп «Чудосія». Поля принишкла. Бігання містом, надзвонювання по житлових агенціях і кооперативах. Це не її світ. Оживає, коли я збираюся заснути. Полінько, я шукаю хатку для тебе. 23.12. У Лодзі швиденько купую святкові подарунки, потім рикшую згори по П'єтрковській на Майдан Волі. Їзда бруківкою розтрясла Полю. Мені вітром продуло легені. Сходжу з сидіння вже хворе і з кашлем. Передсвятковий феншуй. Замість чорної рибки в акваріумі, котра визбирує нещастя. Коропи у ванні. Здохнуть від наших гріхів. Чи радше заснуть, приспавши наше сумління. Праслов'янська жертва, сонна ідилія в холодці, така не схожа на м'ясницьку вдачу германців. На свята телевізор нагадує нам про покривджених тибетців, вигнаних із даху світу. Вигнаних? Тисячі вбитих. Їх зіпхнуто з даху. Статі мозок. XX – не обов'язково дівчинка. Бувають і хлопчики XX. Стурбовано дзвоню до Петра. «Хлопець XX?» – вагається він. «Не хвилюйся. Такий буде, як дівчинка». Жадібно виїдаю повну миску вечері і відчуваю себе ще голоднішою. Все втрапило до другого, не мого шлунку. Купую собі комбінезон, старий мені став тіснішим за вузькі джинси. Новий міряю в крамниці на Костюшка, де завжди купую дешеві штани. Він має 3 гудзики збоку. «На 7, 8 і 9 місяці», – пояснює продавщиця. «7-місячний гудзик мені пасує». 24.12. Очманіли від хвороби. Спихаю спреєм застуду з враженого горла до бронхів. Ковтаю, болісно викашлююся. Заради Полі не приймаю нічого, крім меду і цитрин. Мама з сестрою печуть щось різдвяне, а мене виганяють із кухні. «Зашмаркаєш нам тут усе заразою!» Я лягаю, перетворююся на рослину. Крізь кору, забитий зашкарублими шмарклями мозок, чую спогади батька про гітлерівські табори, чи то для наших солдат, чи то для офіцерів.
племінник зубрить німецьку. Кіт улігся мені на голові. Не можна нажиратися впоперек родинного режиму. Але я не маю сили втриматися. Засинаючи, думаю, що я з'їм на вечерю. Либонь насмажать картоплі. А як же? Різдво. З-поміж телевізійних колядок, ялинок і зірочок виринає кардинал Глемб. Різдвяна повзірка. Верзе щось про складання кваліфікаційних іспитів на християнина. Ні, не маю кваліфікації його слухати. Пастир душ, але не інтелігенція. Для нашого кота і сусідського песика-такси Густава. Купив у притворі костьолу. Смачна, мабуть, із яловичиною. Петро збирається на чергування. Телефоную йому, щоб поцілувати. «Цьом тебе!» – хриплю. «А хто ти будеш?» Чую, як він прислухається до мого незнайомого дитячого голосу. «Поляк малий! Курва!» Відповідає вільно інтерпретованим рядком дитячого віршика, перемагаючи хрипіння. «Не впізнав! Боже, що з тобою? Ти була в лікаря?» «Видужаю. Температури немає. Лікар. Не виходжу з дому». «А викликати не можна? До вас же щомісяця приїздить швидка. Знаєш, я й не подумала». «Ти справді хвора. Повертайся швидше, у Польщі не можна жити, там можна лише вмирати». Мені заціпило від катару і злості. Святвечір у нас проходить у настрої тайної вечері. Хіба ми бачимося востаннє? У наступному році поставимо зайву тарілку. Не для подорожнього, який, можливо, прийде, а для того, хто відійшов. Вночі, надриваючись від кашлю на репучій розкладайці, я тужу за Петрусем, моїм природним середовищем. За тишею нашої хати. Тиша – це найгабаритніші меблі. При ній уже не залишається місця на людей. Боюся за маму. Після двох інфарктів і теперішніх свят вона ледве рухається. Пару місяців тому їй загрожував третій інфаркт. Та й постійно загрожує. Тож її поклали до шпиталю на шунтування. Там їй прочистили страшенно забруднені судини. А лікар сказав: «Хтось тримає за вас свічку, пана Бога». Мама щойно після процедури, ще з трубкою у горлі, не могла запитати, що вона за свічка. Мама витирала сльози. За стільки років практики я лише втретє бачу подібний випадок. Не плачте, пані Гридковська. У вас, мабуть, великі заслуги перед небесами. Не треба шунтування. У вас виріс другий, додатковий кровообіг. От завдяки йому, пані, і жива. За 40 років спільного життя взаємна любов моїх батьків сприяла виникненню спільного серцево-оздоровчого тракту. Вони відчувають себе найщасливішими, коли їх разом кладуть до лікарні. Там можна зовсім не розлучатися. Беруть тоді з собою халати, капці, книжки і шахи. А повертаючись додому, заходять до міської бібліотеки, і здоровіший з них чалапає на другий поверх по новий запас книжок. Слабше стоїть унизу і зотліває. 25.12. Беруся за Герберта. Відкладаю. Нічого мені не подобається. Ані книжка, ані світ. Родина мене уникає, щоб не дратувати. «У тебе затятість», – ставлять мені діагноз. «Це нормально для вагітної. Та ще при хворобі». Я не так затято непевна себе, щоб марудитися. Я докладно знаю, чого хочу, і це дратує близьких.
Від лабіринту над морем хотілося б менше повчальної мертвечини, занудливого нагадування відомих фактів. Герберт – не Каласо, хоча в Польщі його цінують високо. Він більше поет, тому з його тексту в пам'ять западають лише кілька метафор, мов після томика гарних віршів. Про етруські надгробки. Чоловік опертий на лікоть, з піднесеною головою, під драпіровкою, що трохи відкриває його торс, неначе вічність. Довга, гаряча літня ніч. Про наближення до острова, що відкривається гірським хребтом крізь марево. Так розпочався для мене Крит, із неба, мов божество. І грецькі будиночки влітку парують білим. Лежу і захоплено дивлюся на своє випнуте черево. Поля підіймається на високе узгір'я. На сьомому місяці ціла гора черева з кратером пупка, що випхався на вершину. На дев'ятому вулкан затрясеться, виплюне лаву крові і кількома судомами народить мишку. Ми не снідаємо разом. Шинка в сітоці лежить на столі, мов ампутована нога товстухи у панчосі. Рідні поспіхом скубуть сухий хліб, ковток води і пригорща таблеток от серця. До костюлу вибираються майже над ще серце. Племінник теж нічого не їсть, не можна наїдатися перед Євхаристією. Чи має прийняття святого причастя щось спільне з ковтанням антибіотиків, котрі призначають точно за годину до або після їжі? Ми невиліковно хворі на перворідний гріх, але... Цікаво, якою буде моя кузинка? Промовляє за обідом естет-племінник, народжений під знаком Терезів. Напевно, щупла. Для моєї сестри, котра працює в моді, фігура – це найважливіше. Напевно. Тьотя худа, Петро теж, дитя буде схоже на батьків. Племінник придивляється до мене з підозрою. Я накладаю собі добавки – капусти з горохом. Тьотя не худа, а в неї велике черево. Я не можу дивитися телевізор. Там усе огидно, святкове, пересолоджене. Суцільний сімейний телесеріал. Переглядаю газети. Інтерв'ю з акторами, котрі грають. І сценарій вони дописують у ліжку, бо, наскільки пам'ятаю, жодна з них не написала рядка тексту. Навіщо вони так пнуться чимось прикрасити своє его? Різновид макіяжу мозку і ліфтинг таланту? Актори того не роблять, хоча їхні чоловічі амбіції мали б штовхати до розпушування пір'я поза межі вивченої ролі. Приймати пози режисера – сценариста. 26.12. У носі вата, у голові гарячка. Пирскаю горло якимось зіллям зі спрею, але не ковтаю. В ньому забагато алкоголю. Терпляче спльовую. Тьотю, ти чому плюєш у чашку? Янголятко повернулося з ранкової меси і збирається снідати. Не плюю. Від катару мені заклало носа, от я і вишмаркуюся горлом. Родинна традиція зобов'язує до чорного гумору, насамперед у свята. Племінник верещить так, ніби уздрів чужого. «Мамо!» Салют, прокладки, забуті було на 9 місяців. Кашель витрушує з мене сечу, тут не заради щогодинне бігання до туалету. При вагітності це нормально. Сестра наділяє мене крилатими прокладками Максі. Дитина тисне на міхур. Боюся, чи не оглухне поле. Стараюся кашляти тихенько, не шарпатися тілесами.
Ця застуда має всі ознаки падучої. Лежу на підлозі, опираюся тілом об диван, притримуючи черво руками, бороню Полю. 27.12. З Німеччини приїхала Івонка. Не бачилися 8 років. Вона привезла з собою 2 донечок і розпочався пандемоніум. 3-річна Тереска, як кожна Тереска, легковірна оптимістка. Полюбила кота. Заробила від нього пухнастим перським хвостом по очах. Алергія, висипка. Племінник відчиняв герметично запечатану каву, та теж вибухнула йому просто в очі. Плач, промивання ран. Налякана тим усім Івонина старша донька викрикує польські слова з німецьким акцентом. Довоєнний бурлеск у версії ідиш. Хвилина спокою у ванні. Вагітність нагадує лису голівку новонародженого немовляти, що лежить на моєму череві. Пиптик пупка викривлює на ній міну намурмосеної дитини, що затиснула вуста зі злості. Дзвонить у розпачі Петро. «Не можу я! Вже не можу! У нас тут хронічка! Вона призначає сама собі лікування! Ці ліки прийматиму о ціні! Психує, ночами не спить, змучила персонал!» «Лікар їй догоджає? У нього немає вибору! Шведська психіатрія – це не людський лібералізм. Допоки пацієнта не визнано недієздатним, він сам приймає рішення щодо свого лікування. Їй справді дуже погано. Я не бачив більш хворої людини. Будь-який психіатр їй допоміг би, але не лібералізм. Ох, вертайся, побачиш ялинку. Колись сказали так, маю колекцію метеликів, ходім до мене, подивися. Прилітай! Ти застуджений метеликою, я чекаю. 28.12. Ой, я таки зробив нам дитинку. Найперше, що побачив в аеропорті Петро. Це опуклість під плащем, котрою я пхаю поперед себе багажний візок. У цих кольорах, штруксах із черевцем ти, мов, пухнаста ведмежа коала. У нашій вітальні ялинка до стелі, сріблясто-блакитна, іграшки на ній, в улюблених водоліями землистих кольорах. Бета теж водолій, такими ж фарбами розписала собі дерев'яну скриню. Виймаю з шухляди свою колись обрізану косу, витягую з неї кілька пасм і обсипаю ялинку. «Боже, що за трилер?» – Петрусь не розуміє концепції. Ангельське волосся, його тут бракувало. Я засвічую вогники. Нарешті вдома. Одурманюю себе телевізором, а Полю катую бахом. Цілий тиждень не була на прогулянці, у голові чад. Кашель звучить, як топчене скло. Ранить мене, вишкрібаючи по кавалку бронхи. Аби ж то Поля мала почуття гумору і сприймала ці штурхання, як лунапарк. Гойдалки, каруселі, чортове колесо. Після вечері в мене напад ядухи. Сама вже не знаю, чим відкашлююся. Заплювала раковини щойно з'їденим лососем. Непогана ідея – годувати малечу напівперетравленою теплою пульпою. На жаль, я не самиця пелікана. 29.12. Вийшла до крамниці – хоче ще слабенька. Від морозу мені затинає дихання. Повернулася прямо до ліжка. Поля бешкетує, перечуваючи відпочинок. Не можу відрізнити, де в неї лікоть, а де коліно. Для всіх я вже матір. Моє дитя десь хлюпається, і я не можу уявити собі його народженим. Мама, так могло б і залишатися. Я повсякчас займаюся Полею, але мені важко повірити, що вона таки з'явиться. Пару місяців тому здавалося нереальним зростання дитини в мені, її рухи, штурхання. Здавалося, коли матиму в собі людину, не буду в змозі робити чогось іншого, окрім сидіти і дивуватися з цієї чудосії. Усе йде природно, у своєму ритмі. Поява Полі